Похід до стоматолога може бути і ось такий. І сьогодні я розкажу про власний досвід, як нам вдалося створити приємні спогади про похід до лікаря-дантиста. Друзі, знаєте, де ми? Ми не в кафешці, ми у стоматологічній клініці. Зараз ми підемо на наш другий візит. Настрій чудовий, сподіваємося, що він буде такий самий прекрасний, як наш попередній візит, тому що ми психологічно налаштувалися на що? Має бути знайомство з лікарем, якщо дійсно дитина боїться, чи має якийсь досвід лікування не дуже позитивний в минулому. Я не чекала цього негативного досвіду і відвела Ясю до лікаря-стоматолога просто на знайомство. І, звісно, подібний досвід відвідування дантиста залишили найприємніші спогади в дитячій підсвідомості. Тож наступного візиту Яся чекала з нетерпінням, незважаючи на те, що цього разу вже довелося познайомитися з бормашинкою. Ні, це все також в минулому. Зараз машинка не видає ніяких звуків і не лякає дітей, якщо ви, звісно, не налаштуєте малечу на страх. Не кажіть дитині, що їй не буде страшно, боляче. Загалом мозок не сприймає частинку «не», тож не створюйте оце НЛП. Не потрібно так само розповідати дитині, що у вашому дитинстві лікування зубів було болісним. Часом лікарі радять залишати маленького пацієнта наодинці, і тоді вони знайдуть з легкістю спільну мову, тому що інколи материнське це хвилювання, воно передається і дитині. Є такий міф, що зуби молочні не потрібно лікувати. Там же ж ні кореня немає, ні нерву, так? Що може боліти? Але насправді вся коронева система в каналі, нервово-судинний пучок, все є, як і в постійних зубах, тому боліти зуби молочні можуть, як і постійні. Карієс це мікроб, який живе в зубі. Мікроб попадає в зуби, тому що ти їш сладості. Адже бактерії, що населяють нашу ротову порожнину, так само, як і люди, полюбляють солоденьке. Відтак, чим більше цукру, тим більше шансів до розвитку карісу. І тут же потрібно однозначно лікувати. Профілактувати вже нема чого. Якщо вже є проблема в зубі, тобто каріс, чи ускладнений каріс, це пульпіт, періодонтит, тобто є інфекція в самому зубі, ні фтор, ні срібло його не забере. До речі, лікарі-стоматологи радять купувати діткам електричну зубну щітку або ж іригатор. По-перше, такі щіточки краще вичищають зубки, а по-друге, малеча призвичається до вібрацій в роті і тоді спокійніше реагуватиме на маніпуляції лікаря-стоматолога. Та якщо вже жодна порада не спрацьовує, тоді тримайте ще один лайфхак від Ясі. Якщо дітки не хочуть ходити до стоматологу, то треба їм закрити очі. Їм буде не страшно, так давайте просто до доктору. Просто поспати на стоматологічному кріслі. І таку послугу пропонує багато клінік. Лікування зубів під медикаментозним сном. Щоправда, професійні дитячі дантисти цю процедуру рекомендують далеко не всім дітлахам. Зараз наркоз пропонують як панацею, але це не так. Дитинка інколи може капризувати, виридувати, але це не є показанням до використання наркозу. Наша процедура пломбування молочного зуба пройшла успішно. Лікар вручив маленький подарунок відважному пацієнту за мужність і гарну поведінку в кріслі. До речі, дантист зауважує, що найкраща профілактика карісу – це збалансоване харчування та гарна гігієна. Останнє правило у Ясі просто відскакує від зубів. Треба чистити зуби утром і вечором.